Масштабну схему незаконного ввезення в Україну автомобілів на єврономерах викрили на Буковині. спецпризначенці з відділу захисту економіки затримали п'ятьох осіб, у тому числі керівника митного пункту пропуску та двох інспекторів. За даними правоохоронців, митники за певну плату дозволяли безперешкодно ввозити машини на іноземній реєстрації. До того ж, оформлені автівки були на підставних осіб. Провезення однієї машини оцінили у 200 доларів. Вилучені записи свідчать, що лише за останні два місяці нелегально через цей пункт провезли понад 800 машин. Під час обшуків одного з затриманих вилучили понад 100 тисяч доларів.